українська суботня школа в Анкарі. Минулого року в цю пору тут яблуку було ніде впасти. Сьогодні ж до офісу української спілки, що в самому центрі турецької столиці, прийшли лише викладачі. Через пандемію навчання проходитиме у віддаленому режимі. Наша школа, вона діє за підтримки посольства України при українській спілці в Анкарі вже з 2017 року. Звичайно, карантин трохи змінив наш навчальний розклад, але ми продовжуємо спілкування з дітьми. І ми зараз почали більше цінувати те спілкування, яке було в нас до карантину. Вітаю, дуже рада всіх бачити. Я думаю, настільки сьогодні приємно бачити такий сильний колектив суботньої школи. І я впевнена, що добрий початок – це вже половина успіху. І нам вдасться спільно зробити для діток те середовище, яке необхідне для них. Сьогодні ми плануємо проводити наші заняття у новому сучасному форматі. Ми навчимо наших діток сучасної української мови. Ми чекаємо кожну дитину з кожного куточку світу на наших цікавих онлайн-заняттях. У січні цього року посольство влаштовувало для дітей-діаспорян зимовий пластунський табір. Встигли якраз до початку карантину. Сьогодні на зв'язку зі школою з Києва лідерка табору – гніздова київського осередку Пласту Марічка Берізко. Дуже приємно, що я з України можу вас побачити, доєднатися до зв'язку, і це реальна перевага, яку ми отримали під час карантину. Працювати трошки з вами, зробити таку активну руханку. Це буде мій такий маленький сюрприз. Рухливі заняття відбуватимуться в школі щотижня. Це танці та айкідо. З дітьми будемо вивчати класичний станок та характерний станок. Також будуть елементи українського народного танцю, сучасного, обов'язково класики. Навчання будуть проходити двома мовами – українською та французькою. Айкідо – це японське бойове мистецтво. Онлайн, на жаль, не так легко проводити. Будемо розвивати фізичну силу. Айкідо проводиться з елементами японської мови, тому що всі команди, назви технік у майбутньому атестації будуть проводитися японською мовою. У розкладі також заняття з образотворчого мистецтва. Після теорії та практичного відпрацювання кожен зможе створити свою картину. Якщо ви любите творчість, якщо ви скучаєте за творчістю, якщо ви не хочете, щоб ваші фарби і олівці покрилися пилом, то це до мене. На заняттях ми познайомимося з кольорами, як їх змішувати, як їх використовувати. Ми вивчимо, що таке композиція, і дуже багато нових слів для вас, але це все вам допоможе намалювати дуже гарну малюнку.